Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Юрія Содоля звільнили з військової служби на підставі висновку ВЛК. За даними джерел «Української правди», Содоля звільнено з лав ЗСУ 14 жовтня. Підставою стало рішення військової лікарської комісії. Інших деталей співрозмовник «Української правди» не надав. Відома своєю критикою військового керівництва країни нардепка Мар'яна Безугла у своїх соцмережах повідомила, що Содоля звільнився через ВЛК. Очільниця медичних сил ЗСУ генерал-майора Тетяна Остащенко звільнилася з військової служби за станом здоров'я та була знята з військового обліку у лютому 2024 року. У березні 2024 року стало відомо, що екс-головкома ЗСУ генерала Валерія Залужного та генерал-лейтенанта Сергія Шапталу звільнили з військової служби за станом здоров'я на підставі рішення ВЛК. Військовий Дмитро Олійник пише наступне: «Круто виходить, хлопці з десятками контузій, протрузії, ампутації стоп, того, що не можуть звільнитися за станом здоров'я. Здоровий генерал Содоль, який загубив сотні життів, проходить ВЛК і визнаний непридатним до служби. Цікаво, яка інституція у нас існує, щоб оцінити діяльність того чи іншого генерала. ДБР – це не те, ставка теж. Він дійсно стирав нуль підрозділи», – пише військовий Олексій Герман про Содоля. «Сотні трун та Київ та міста, тисячі життів загублено через генерала М'ясника, а йому дають піти, обурюються військові не так давно». Начальник штабу бригади АЗОВ Національної гвардії Богдан Крутевич подав заяву до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Юрія Содоля. У ДБР «Українській правді» підтвердили, що така заява надійшла, і додали, що з нею працюють слідчі. Прізвище генерала в бюро не назвали, в пості Кротевича воно теж не згадується, але за даними джерел «Української правди» йдеться саме про Содоля. За даними «Української правди», Кротевич звинувачує генерала у перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами, що призвело до втрат великої частини території України, і просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. Надштабу Азова також висловив готовність свідчити у справі, пряма мова Кротевича. Написав листа у ДБР закликом про відкриття розслідування на одного з військових генералів, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Мені похрін, чи почнуть розслідування проти мене, і мені похрін, чи посадять мене у тюрму. Мені не похрін, що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного пункту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст, та втрату тисяч солдатів. Ті умови, про яких зараз воюють бригади, я скажу так, це нереальний героїзм, в першу чергу, солдат, командирів взводів, рот, батальйонів та бригади. Героїзм їх спокладається у тому, що вони стримують ворога не завдяки, а всупереч. Іноді мені здається, що світ посилає нам покидьків, щоб нас згуртувати, і всі військові зараз розуміють, про яку людину я кажу, бо 99% військових його ненавидять за те, що він робить. Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позиції, проте проти себе він службові розслідування не ініціює. Мене це дістало, Рубікон перейданий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом».